Зима почалася насичено. У цьому відео обговоримо прийнятий законопроект 56.00, а також частково задійнимо скасування РРО. Буде багато важливої та практичної інформації, з якою нам доведеться жити у 2022 році, тому обов'язково додивляйтесь ролик до кінця. Привіт, мене звати Богдан Янків, я є адвокатом, надаю юридичні послуги бізнесу та приватним клієнтам. Щоб отримувати безкоштовні юридичні послуги, слідкуйте за моїми роликами, контакти для звернення до мене за платними послугами є на цьому ролику. 30 листопада 2021 року прийняли скандальний 56.00. Його намагалися прийняти майже увесь 2021 рік, і під кінець року це вдалось. Про цей законопроект є багато політичних заяв, багато популістських заяв. Є заяв про те, що він повністю вб'є весь малий бізнес. Зараз ретельно із всім цим будемо розбиратися та аналізувати, на що він вплине, а на що не вплине. Причому будемо говорити саме про практичні речі, а не просто теорію. Звичайно, будуть приклади також і того, як 56.00 вплине на самий малий та середній бізнес. В четвер я зняв великий аналітичний ролик, в якому розповів про поточні законопроекти, які можуть скасувати РРО, та розкрив шанси того, наскільки можливо, що ці законопроекти взагалі приймуть. Для тих, хто не бачив те відео, по-перше, є дійсно законопроекти, які хочуть скасувати РРО, але вони досить погано написані. По-друге, шанс на прийняття цих законопроєктів, на жаль, досить малий. Я обговорював два основні законопроекти. Це свіжий 6348 та серпневий проект 5866. Саме ці проекти зараз можуть скасувати РРО. Запрошую вас переглянути те відео за посиланням в підкасті до цього ролика, воно точно буде для вас корисним, тому не пропустіть його. Але, до речі, після публікації мого ролика в четвер пізно ввечері вийшов ще один законопроект, який покликаний скасувати РРО, і я мушу вам його прокоментувати. Йде мова про законопроект 4376. Цей законопроект є дуже короткий і дуже простий. Рівно те, що ми маємо, тобто пільгу по незастосуванні РРО на 2022 рік продовжити повністю без жодних змін по єдиному податку, обліку товарів і так само залишити оборот 220 мінімальних заробітних плат, який можна отримати без застосування РРО. Чи приймуть цей проект закону? Ну, насправді, співавтором Гетьманцева чи якихось депутатів з Комітету податкової і митної політики там немає, тому шанс прийняття цього закону невеликий, але знову ж таки, цей проект хоча б виглядає плюс-мінус реалістично по відношенню до тих, які є йому альтернативою. До речі, всього залишилося 2 тижні засідань Верховної Ради, і якщо за ці 2 тижні засідань Верховної Ради не приймуть відтермінування чи скасування касового апарату, то його вже взагалі цього року не приймуть. Ну, я насправді бачу тенденції, що, скоріш за все, нам їх не минути. До речі, хочу тому також і анонсувати старт 2-го потоку курсу РРО від А до Я, оскільки ви просите відновити, знову ж таки, 2-й потік та дати можливість більшій кількості людей пройти цей курс. Саме тому ми сьогодні відновлюємо можливість бронювати собі місця та зовсім скоро почнемо навчання 2-го потоку. Цей курс допоможе вам впевнено почувати себе по відношенні до РРО та використовувати свій ФОП на всі максимально можливі обороти і не отримати жодних штрафів за роботу з РРО. Вже зараз перший потік досить впевнено себе відчуває по відношенню до РРО і імплементують їх в свій бізнес. Ми отримуємо від них багато-багато позитивних відгуків, а від тих, хто не встиг записатися, отримуємо прохання провести 2-й потік. Кількість місць, знову ж таки, буде, на жаль, обмежена. Всіх ми навчити не зможемо, тому за посиланням в описі під цим відео встигніть забронювати місце для себе, щоб впевнено себе почувати по відношенню до РРО чи ПРРО. Тепер переходимо до довгоочікуваного аналізу законопроекту 56.00. Зараз будемо ретельно з цим розбиратися, тому готуйтесь. Досить цікавим є оновлення для директорів юридичних осіб, які мають податковий борг понад 1 мільйон гривень. Справа в тому, що таким директорам, керівникам можуть заборонити виїзд за кордон через наявні борги. Ці борги мають бути саме по податках. На борги по договорах чи якихось інших зобов'язаннях, звичайно, що це не поширюється, заборона на виїзд за кордон. Так само ця заборона не поширюється на ФОПів. Але проблема може бути в тому, що, наприклад, якщо ви закинули
покинули свою юридичну особу із якимись боргами, цей борг може трішки вирости через пеню, і через декілька років вам, як колишньому керівнику юридичної особи, яка закинута, може прилетіти лист щастя із забороною виїзду за кордон. Станом на зараз вже підрахували, що приблизно на території України може бути орієнтовно 6 тисяч керівників юридичних осіб, яким на цій підставі можуть заборонити виїзд за кордон. Тому врахуйте ці зміни з нового року, і якщо у вас є неліквідована юридична особа, можливо, варто ліквідувати. Також створюються спеціальні економічні зони, де можна буде не платити ні ПДВ, ні податку на прибуток. В більшості ці зони створюють в Луганській та Донецькій областях, але також буде пару зон у Львівській та Волинській областях. Звичайно, що ці пільги будуть стосуватися не всіх, а тільки тих юридичних осіб, які займаються в сфері переробки бізнесом. Для ФОПів, звичайно, що це не актуально. Закон 56.00 дуже сильно задіває фермерів, і для них є аж дві суттєві зміни. По-перше, вводиться так зване мінімальне податкове зобов'язання. Суть мінімального податкового зобов'язання полягає в тому, що якщо у вас є в користуванні, у власності або в оренді земельна ділянка для ведення сільського господарства, то ви повинні платити від 2,5 до 5% податку від нормативної грошової оцінки такої земельної ділянки, при чому нікого не хвилює, чи ви працюєте, чи не працюєте на цій земельній ділянці. Цей податок, в першу чергу, звичайно, що вдарить по тих, хто жодним чином не реєструвався, використовував велику кількість родичів для того, щоб оформляти землі ОСГ до 2 гектарів та займатися підприємництвом і вирощувати сільськогосподарську продукцію. Тепер зовсім без податків зробити цього не вийде. Ну і звичайно, що самий звичайний побутовий фермер, який продавав на ринку, теж це відчує на собі. Ну і звичайно, що як наслідок, скоріш за все, на ринках чи на полицях магазинів сільськогосподарська продукція з нового року подорожчає. До речі, ті фермери, що є ФОПами, теж будуть платити це мінімальне податкове зобов'язання. Більше того, вони будуть зобов'язані також і подавати новий звіт, яким адмініструвати це мінімальне податкове зобов'язання. Тому ФОПів це теж, власне, задіне. Також є й інша неприємна новина для фермерів. Справа в тому, що станом на зараз всі фермери, які мають земельні ділянки до 2 гектарів, можуть взяти довідку в сільраді і без жодних податків продавати свою вирощену продукцію. Вже з нового року так зробити, на жаль, не вийде. Справа в тому, що ті фермери, які мали 2 гектари, тепер, в незалежності від того, скільки в них гектарів, якщо вони отримали дохід, який перевищує 12 мінімальних заробітних плат, вони будуть змушені платити податки або реєструвати якийсь бізнес. Тобто раніше земля до 2 гектарів, жодних податків немає. Тепер, якщо заробили більше, ніж 12 мінімалок, платіть податки. Причому це дохід не на місяць, а на цілий рік. У 2022 році дозволений дохід для фермерів буде складати всього-навсього до 78 тисяч гривень. Якщо хочете більший дохід, реєстрація і податки. Логічно, що ця норма б'є по найменшому фермері, який собі спокійно, без жодної бюрократії, вирощував сільськогосподарську продукцію. Але, в першу чергу, логіка в цю норму закладалася така, що ті фермери, які ділять свій бізнес на багато маленьких земельних ділянок, не зможуть її офіційно продати без реєстрації. Також були проблеми із нарахуванням земельного податку, оскільки реєстр не актуально оновлювався для податківців, і по факту у вас земельна ділянка могла бути оформлена, але податківці про це могли не знати, тому не нараховували податок на землю. Це теж вже підкоригують, і від податку на землю, фактично завдяки прогалинам в реєстрі, майже неможливо буде уникнути. Досить багато закон 56.00 говорить про відеоспостереження. Наприклад, зараз для тих підприємств, які будуть займатися виробництвом спирту, буде обов'язкове відеоспостереження бізнес-процесу їхнього виробництва, причому це відеоспостереження має бути круглодобове. Якщо відеоспостереження не буде, ліцензію зможуть на виробництво спирту анулювати. Так само, наприклад, перевіряючим під час перевірки будь-якого бізнесу, в тому числі ФОПів, можна буде проводити відеофіксацію або аудіофіксацію. Але й так само і ФОПам для того, щоб спростувати свою вину, можна буде проводити відеофіксацію перевірки. І це можна буде, наприклад, використати з метою спростування своєї вини в суді. 56.00 також б'є по сірих невеличких забудовниках. Ті сірі забудовники, які будували, наприклад, котеджні містечка, невеликі будиночки, вони могли продавати таку нерухомість просто від імені фізичних осіб, без жодних ліцензій і реєстрацій, і платити 5% податок на дохід, 1,5% військових
новий збір, і продати таких будиночків можна було хоч 100, хоч 200. Тепер це теж накривають. Справа в тому, що на третю та кожну наступну продажу потрібно буде платити 18% податок на дохід та 1,5% військовий збір. Звичайно, що для звичайного пересічного громадянина це не проблема, оскільки цей податок буде платитися після витрат. Тобто, якщо у вас є договір, яким ви підтвердите, за скільки ви купили цей будинок і продаєте його, то ви відповідно включаєте витрати на купівлю, відповідно платите меншу суму податку. Якщо у вас є витрати тільки на будівельні матеріали, такі витрати не враховуються, відповідно податок треба буде платити від повної вартості продажі, а це досить суттєво, фактично 20%. Ну і звичайно, що внаслідок цього ціни на котеджі і будиночки, на жаль, зростуть. До речі, нагадаю, що раніше йшла мова, що потрібно зробити 20% ПДВ на продажу будь-якої нерухомості. Цю норму не прийняли, внаслідок цього 20% ПДВ до продажу квартир не має застосовуватись. Також відмінили ПДВ для вторинного продажу рідин та тютюну для електронних сигарет. Що це означає? Наприклад, якщо ви виробляєте тютюн чи рідини для електронних сигарет, то ви ПДВ платите. Якщо ви імпортуєте ці речовини, теж платите ПДВ. Але якщо ви їх вже закупили і вторинно продаєте своїм клієнтам, наприклад, через роздрібні точки, саме в момент цього продажу ПДВ платити за такі реалізації не буде потрібно. Також є певні речі, які задівають спрощенців. Раніше ті, хто підключали інтернет, могли працювати на другій групі. Тепер їм буде заборонено працювати і їм можна буде працювати тільки на третій групі, а перейти на третю групу можна тільки до 15 грудня, тому, скоріш за все, треба поквапитись. Крім того, ФОПи, які працювали на третій групі та були платниками ПДВ, могли вести облік витрат та доходів у вільній формі. Ті платники ПДВ-спрощенці, які працювали з вільною формою обліку доходів та витрат, тепер будуть змушені завести типову форму, яку має затвердити Мінфін. Звичайно, що це не стосується неплатників ПДВ. До речі, ви, напевно, помічали, що алкоголь в магазині завжди продається в однакових тарах. Справа в тому, що ці тари, вони регламентовані законом і тільки певні позиції можна використовувати. Як бачите, виробники міняють тільки форму тари, але об'єм завжди однаковий. Так от, тепер дозволять продавати алкоголь в новій тарі в нових об'ємах. Проте також з новими тарами буде новий акциз, який більший на алкоголь та тютюн. Тому разом з новими тарами ми побачимо і нові ціни на прилавках магазинів. До речі, на тестери алкоголю можна буде не ліпити тепер акцизні марки, а також на натуральні вина, які мають менше ніж 15% міцності, можна буде не клеїти акцизні марки. Що дуже класно, це те, що 56.00 дозволить нарешті отримувати ліцензії на торгівлю алкоголем та тютюном онлайн, тобто в електронному вигляді, і для ліцензії не потрібно буде ходити в податкову. Напевно, що цю реформу зробили під дію, і зовсім скоро в дії за декілька хвилин можна буде оформити ліцензію на торгівлю алкоголем. Дуже великий блок закону приділений великому бізнесу, і саме мають збільшити податки на надра. Також ви, напевно, чули, що Зеленський анонсував економічний паспорт українця. Це означає, що всі податки на надра, які сплачені великим бізнесом, будуть частково нараховуватися всім новонародженим. І коли ці новонароджені будуть мати 18 років, то накопичені кошти вони зможуть використати на освіту. Хоча, в принципі, згідно Конституції, в нас і так освіта нібито безкоштовна, тому давайте дочекаємося закону про економічний паспорт і побачимо, як вони хочуть це реалізувати. Звичайно, що огляд цього закону я обов'язково опублікую на своєму каналі, тому стежте за новинами. До речі, збільшують також і екологічний податок тим підприємствам, які суттєво забруднюють екологію. Як бачите, що супер суттєво на всі категорії малого та середнього бізнесу 56.00 насправді не впливає. Звичайно, що для невеликих сірих забудовників, для інтернет-провайдерів, для невеличких фермерів 56.00 буде мати суттєвий вплив. Але класичні торгові точки, ресторани або, наприклад, якісь інші види діяльності, які надають послуги та працюють через ФОП, суттєвих змін не зазнають. Сподіваюсь, це відео для вас було корисним, актуальним. Ви змогли розібратися із основними змінами 56.00 та розумієте приблизні перспективи скасування чи відтермінування РРО. Звичайно, що треба зауважити, що поки що 56.00 в фінальному його вигляді не опублікований, тому можуть бути мінімальні зміни. Якщо вам потрібні платні послуги або консультації адвоката, контакти для звернення до мене є на цьому ролику. Обов'язково ставте відео лайк, підписуйтесь на мій YouTube та Telegram канал, ставте дзвіночок, щоб не пропускати нові класні відео, та побачимось з вами в наступних роликах.